Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання буде під номером 4. Тема «Утворюємо числа другого десятка». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Попрацюй із математичними матеріалами. Ну що ж, вивчаємо числа другого десятку і беремо зараз намистинки. Маю надію, що у всіх є вдома в математичних матеріалах намистинки, щоб ми могли з ними попрацювати. І так, викладаємо їх і дивимось, як утворюються числа. І так, бачимо, ось тут у нас число. Як воно називається? Ми дивимось на останню цифру, 8. І бачимо, що вона лежить на десятку, тобто 8 на 10. Так? Десяток у нас це закінчення 10. І ми говоримо, що число лежить на числі. 8 на 10. Рахуємо, скільки ось тут у нас намистинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тут у нас 8. Отже, якщо ми будемо рахувати це в одиницях, от саме скільки намистинок, то ми бачимо, що це 10 додати 8. І у нас утвориться число 18. Дійсно, якщо порахувати усі ці намистинки, їх буде 18. Так, як ще по-іншому ми можемо записати? 10 – це 1 десяток. Ось ми бачимо, ось він, 1 десяток. Тому ми можемо 10 замінити на 1 десяток, додати 8. То так і буде 1 десяток і 8 одиниць. Як ми це розуміємо? Ось остання цифра числа показує нам, скільки одиниць. Остання цифра завжди. Перед нею стоїть завжди десяток. Тобто у кінці стоїть у нас одиниці, перед цим стоять десятки. Тому ми розуміємо, що ця одиничка – це десятки, тому що це одиниці. І так і читаємо число 8 на 10. Це саме так читаємо ми числа лише другого десятку. Далі ми читати будемо вже по-іншому. Але саме коли десяток 1, а десяток 1, а одиниць і скількість там одиниць, тобто числа другого десятка, ми читаємо саме за таким правилом. Дивимось на число і говоримо, що воно лежить на 10. Так, тут подивимось, скільки намистин. Також 10 і ще 4. Тобто до 10 намистин додали ще 4 намистинки. Скільки всього рахуємо намистинок? Всього 14. Далі ось 10 ми можемо замінити, як тут ми замінили, на 1 десяток. Так? 1 десяток додати 4 одинички. Одинички ставимо на місце одиничок, десятки на місце десятків. І утворилося число яке? Читаємо ми його з кінця. 14. Тобто 4 на 10. 14. Ось і все. На цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.